Більше 60 автомобілів вишикувалися для участі в автопробігу. У кожній машині підприємці, які з дня на день можуть втратити бізнес. Власники салонів краси, перукарень, торговельних точок та павільйонів. Усі як один прохають владу на державному рівні допомогти пережити карантин. Йде річ не тільки о зниженні налогів, а о тому, що вони повинні на законодавчому рівні захистити самих маленьких, тобто малий бізнес. Ми просимо на законодавчому рівні пожаліти як орендодателів, так і орендаторів. Ми зараз в одній лодці. Наталія разом з чоловіком майже 20 років орендували павільйони на одному з ринків Дніпра. Торгували шкіряною продукцією. На карантин зачинилися, тепер торгівлі ніякої, зате борги ростуть, як на дріжджах. Бізнес з мужем один, і тому ми, по суті, оба сидимо вдома. Зараз це вигрібаємо кредитки. Ті маленькі збереження, які у нас були, ми проїли зараз. Чому у нас немає великих збережень? Тому що ми входили, якраз всі підприємці, входили в сезон. Ми всі закупили товар сезонний. Ми його не мали можливості реалізувати, тому ми залишилися з товаром, але без грошей. Тетяна Гаращенко – власниця салону краси, який працював у Дніпрі 8 років. Половину заробітку, розповідає жінка, віддавали за оренду приміщення, ще частину витрачали на заробітну плату та податки. Як працювати після карантину, з численними боргами та мізерною кількістю клієнтів, не уявляє. Чому привів карантин к тотальному, я би сказала, уничтожению малого и среднего бизнеса, опять-таки, это только у нас в стране. Эпицентром работать можно, большим супермаркетом работать можно. Хорошо там стоят, меряют температуру. Какая гарантия? Там скопление людей, это закрытое пространство. Почему другие люди не могут работать? Аби привернути увагу до проблем, підприємці Дніпра вирушили автопробігом. Очільникам міста та області привезли резолюцію. У ній просять підтримати підприємців на державному рівні. Передати документ прохають президенту та прем'єру. Подібні акції вже провели в Одесі, Харкові та Києві. Найближчим часом вони мають відбутися в інших містах країни. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».